3, 2, 1, 0. На сумніви часу немає. Зміни життя за 60 секунд. Що ж, друзі, змінюємо життя, як зазвичай ми це робимо в цій рубриці, і сьогодні говоримо про таке. Друзі, змінюємо життя і декілька порад. Фотографуйте себе, читаючи різні книги в різних місцях. Пройдіть 10 тисяч кроків за новим маршрутом. І по дорозі, можливо, заговоріть з незнайомцем. Запитайте у нього, яка година, як його настрій. Кожен день кидайте собі новий виклик на один день. Прокиньтеся, друзі, трішки раніше. Скажіть собі дякую, що ви прокинулись раніше. Прийміть наостанок холодний душ. Друзі, поєднуйте ці виклики у своєму житті. А наступне. Робіть кожного дня те, що викликає у вас страх. Це те, що не дає вам стати кращим. Єдиний спосіб подолати цей страх – це піти йому назустріч. Ще, друзі, одна така річ – не скаржитися. Пам'ятайте, з першого дня вас це не вийде. Навіть якщо ви будете весь день позитивний, незалежно ви хлопець, дівчина, складно, друзі, не випробовувати негативних почуттів весь день. Але не переймайтеся, якщо провалитесь. Все приходить з практикою. Дуже хороший спосіб навчитися тримати свої думки під контролем. Навіть в Біблії було сказано так, що той, хто вміє стримувати свій гнів, так він сильніший за завойовника міста, друзі. Тому що людина, яка вміє контролювати себе, це дійсно благо. Ось такі, друзі, поради. Сподіваюся, вони були для вас практичними та зручними. Відпочивати треба вміти.